Світу день, коли ми згадуємо пам'ять святителя Миколая Меликійського чудотворця, хочу вас всіх привітати з цим святом. Нехай святитель Миколай буде вам помічником, молитвенником, заступником і допомогою. Браті і сестри, святий Миколай – це людина, яка прославила себе як святий, і церква не випадково приєднала його до ліку святих. Тому що найбільше шанований святий, мабуть, який є у християнстві, тому що його визнають і моляться більшість християн і навіть християни протестантських конфесій. Тому, браті і сестри, чи не найбільше шанований цей святий, мабуть, і на Україні, бо і в кожній хаті на Україні раніше, і зараз, не знаю, як зараз, а раніше була ікона святителя Миколая, і люди зверталися до нього у своїх немочах, у своїх молитвах і просили допомоги, і заступництва, і підтримки. І сьогодні теж дійсно часто ми спостерігаємо, як священники, що найбільше людей підходить і молиться біля ікони святителя Миколая Меликійського чудотворця. Тому що він, браті і сестри, є воістину людина, яка виявила найбільші християнські чесноти, найбільшу любов до ближнього, найбільшу любов до Бога. Тому, браті і сестри, нехай і в подальшому ми розуміємо це, пам'ятаємо це і молимося до нього. Він ніколи не залишить нас. Як приклад цьому всьому, браті і сестри, моїм словам, є те, що зберігся цей храм святителя Миколая у нашому місті Полтаві. Я пам'ятаю, у ті далекі часи, вже можна так сказати, коли я зайшов сюди вперше, Юрій Олексійович Саміленко привів показати, каже, там є храм. А воно ж така споруда, ззовні не було видно, що це храм. І пішли, ми як зайшли, тут жах був. Мерзость запустення в повному слові цього слова. Тут ліпили, кували, рубали, крамбалки лисіли. Тут жах був страшний. Ви знаєте, на серці було дуже важко бачити все це і переживати. І тому вирішили цей храм все-таки відновлювати. І слава Богу, що є люди, які це почали робити, які працювали над цим. І слава Богу, що є в нас отець Олександр, який сьогодні продовжує цю справу. І коли заходиш у цей храм і бачиш, що тут є, безумовно, що у нього заслуга менша, ніж у вас, але під його керівництвом, нічого без його керівництва, без його любові і молитов нічого б не було. Тому важко сказати, чи я більше. Я думаю, що рівна. Тому моліться за нього, а він буде молитися за вас. І я думаю, що в майбутньому цей храм прийме облік подоби того храму, який був колись у Полтаві, в якому наші предки молилися, зверталися до Бога. І тут промисел Божий в тому, що цей храм був найдовше українським, де служби були українською мовою. І тому, мабуть, і сьогодні це важливо, коли ми вже маємо свою церкву, помісну церкву, визнану церкву, і це визнання продовжиться, тут нема сумніву. Після того, як Крітський архієпископ зрозумів, хто такий Кирил, я думаю, що це скоро станеться. І Крітська церква визнає, і визнають інші церкви, тому все добре. Але не головне визнання, браті і сестри, головна наша віра. Коли ми в скорботах, коли ми в тяжких ситуаціях, коли ми в болізнях і хворобах, ми повинні звертатися до цього великого святого, який завжди приходить до нас на допомогу і допомагає всім нам. Тож нехай його молитва завжди буде тут звучати у вашому храмі, і хай він чує, підтримує кожне слово. Але пам'ятайте, що не тільки по пізнанню, а по духу Господь допомагає нам. Тому що ми можемо знати все Святе Письмо, ми можемо його цитувати і розповідати, і все знати, як протестанти це роблять. Але, браті і сестри, якщо ми не маємо духу, то розум наш не зробить нас християнами, як зробить дух. Коли ми поєднаємо наше серце, нашу душу і наше знання, тоді буде наша молитва завжди вислухана і угодна Богові. Тож хай Господь всіх нас оберігає
І хай всіх вас вітаю, браття, сьогодні з цим великим святом. Це є джерело благодаті, тому що храм – це найбільше джерело, де людина отримує цю божественну силу, благодать Божу, а все у храмі і в духовному відбувається по благодаті Божій. Тому не забувайте, що до храму треба ходити, знайти годину на тиждень, щоб прийти і окормитися тут благодаттю Святого Духа. Святом, браті і сестри, і отця Олександра Сергійовича вітаю святом. Дай Бог здоров'я. І отців усіх.